Друзі, ну що ж, ми продовжуємо. До нашої студії завітали ще одні гості. Це викладач та культорганізатор Миколаївського коледжу культури і мистецтв Марина Лисенко. Також Владислав Шапорда та Мельниченко Вікторія, студенти Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Доброго ранку, друзі! Доброго ранку! Скажіть, будь ласка, з чим ви до нас завітали? Ну, завітали ми сьогодні, щоб запросити. Я переб'ю, з посмішкою так точно. Так, звичайно, з посмішкою. І хотіла би запросити мешканців міста Миколаєва та Миколаївської області на культурно-мистецьку акцію «Тут народжується культура» до Дня відкритих дверей Миколаївського коледжу культури і мистецтв, яка пройде 9 квітня об 11 годині за адресою вулиця Фалеївська, 5. Давайте трішечки деталі, що за акція, що вона включає, як буде проходити і який буде результат. Ну, культурно-мистецька акція покликана на те, щоб ознайомити мешканців міста та області з Миколаївським коледжем культури і мистецтв, розповісти, які у нас є спеціальності, показати наші творчі лабораторії та показати наші творчі колективи. Так, це дійсно чудово. А, друзі, ви будете приймати участь в акції? Так, да, будемо. Я студент второго курсу народної хореографії. Ви можете посмотреть танець «Казачок» с моей одногруппницей Вельс Юлией. Мы заняли второе место на международном фестивале в Киеве. Да, вот они только приехали. Вот чего не принесли, нам не показали танец. Да, треба ж було. Я так чекала, так чекала. На наступний раз також. А ви завітайте до нас на культурно-мистецьку акцію та побачите цей гарний танець. Вже виходу немає. Ну так, вже так і буде. Обов'язково. А Вікторія, ви? Я студентка першого курсу режисури. Я також буду приймати активну участь у цій акції. Я як активіст студентського парламенту. Разом з студентським парламентом будемо зустрічати гостей акції та приймати їх у себе в коледжі. Ну, отже, почали говорити студентами. Скажіть, от, чи подобається вам навчатися в коледжі? Не шкодуєте про те, що поступили саме туди? І взагалі, як вам навчання? Ні, не жаліємо. Очень хороші преподаватели, висококваліфіковані. Каждый урок, каждый день что-то новое узнаешь для себя, открываешь, усовершенствуешь себя. В коледжі також дуже активне життя. Мені це дуже подобається, тому що я не звикла сидіти на одному місці. Тому я не жалкую про те, що поступила в коледж. Такі бадьорі, гарні студенти. Так, і це студенти першого та другого курсу. Так. А що ж от... з ними буде далі? От нещодавно у вас змінився директор. Так. От після цього, чи відбулись якісь зміни саме в коледжі, в направленості роботи взагалі? Ну, Сергій Васильович, звичайно, талановита та креативна людина. І ну, навіть ця акція «Тут народжується культура» – це його ініціатива. Акція проходить уже в другий раз. От першого разу була в жовтні місяці, і зараз це його ідея, його можливість показати Миколаївщині саме наш навчальний заклад. І, звичайно, зараз він намагається прислуховуватися до думки студентів, намагається зробити так, щоб наше життя, воно і так насичене, а стало ще насиченішим та цікавішим. Це так, добре. А от ще скажіть, які плани у вас, ну не у вас, в коледжі на майбутнє, ну принаймні в цьому році? До кінця цього року? Ну, до кінця року, звичайно, залишилося 2 місяці, дуже мало, там і державні іспити у нас, і екзамени, сесія у студентів, але от на наступному тижні, 17 квітня, у нас свято хореографії в Російському театрі, потім 6 травня в нас в обласному палаці культури буде проходити дуже великий захід до Дня перемоги. Також ми приймаємо активну участь у всіх міських, обласних заходах, скрізь наші колективи, тому життя пульсує. Плануємо зі студентами поїздку до міста Львова, також ще познайомити їх з архітектурою міста. Ну, тобто на місці одному не сидимо. Так, ну слухайте, коледж культури, ви творчі, я не можу просто побалакати і на цьому поставити крапку. Вимагаю якихось номерів, ну вірша хоча б принаймні, і я знаю, що хтось із вас готовий. Напевно, що це будете ви. Так. І я більше тут скажу, що моєю улюбленою поетесою. Цікаво, давайте послухаємо. Я хочу зачитати вірш Ліни Костенко «Страшні слова». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись. Коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось з ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ще завершив. Людей мільярди, і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Говоріть одне одному тільки гарні і добрі слова. Ігочко, ну як? Все, ти розчулась? Я почала слухати,
я Гліну Костенко слухала. Ти Міша в такому виконанні. Дякую. Дуже раді, що ви до нас завітали. Просто вже підходить наш ефір до завершення. Сподіваємося, можна що... Можна ще щось позапитувати? Ще можна. Давай Ірочко, ще давайте, давайте ще поговоримо. Я можу також, ну, щоб, можливо, нашим глядачам, хто не знає про наш коледж, про наші спеціальності, можу розповісти про наші спеціальності. Ми готуємо фахівців зі спеціальності сценічного мистецтва. Це режисери видовищних театралізованих заходів. Ось у нас Вікторія. Також це спеціальність музичне мистецтво, це народно-інструментальне мистецтво, академічний хоровий спів та народно-хоровий та сольний спів. Також це народна хореографія та сучасна хореографія, декоративно-прикладне мистецтво, також бібліотечна справа та діловодство. Mm-hmm. Так що, якщо вам цікаво, ви хочете більше дізнатися, стати фахівцем з якоїсь обраної спеціалізації, тому приходьте, поспілкуйтесь з викладачами і побачите нашу концертну програму, яка підготовлена студентами та викладачами. І зрозумієте, що ви не можете не стати частиною Миколаївського коледжу культури і мистецтва. Так, концертна програма буде дуже цікава. Напевно, так ви плідно і довго та до неї готувалися. Ну, я хочу сказати, що у нас на кожну неділю припадає по 2-3 концерти. Ну, тому, це звичайно. Да, тому номери у нас завжди в гарній підготовці. Також ми запрошуємо випускників на наш день відкритих дверей. Також будуть відомі люди Миколаївщини, які навчалися в Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Мають прийти так і буде також розповідати, ось як вони, закінчивши коледж культури, ким вони стали і ким вони є зараз. Так, цікаво. Ну, будемо сподіватися, що у вас вдасться заманити до себе нових студентів, абітурієнтів, щоб мали змогу прийти, побачити, яке у вас там таке бурхливе життя в коледжі. І ми з Ірочкою вам вдячні, що ви до нас завітали, ось так провели гарно з нами час, дуже корисно і з цікавою інформацією. Сподіваємося, що миколаївці звернуть увагу, завітають до вас і будуть бачити, як працює коледж культури та мистецтва. Дякую. Вам нагадаю, ще раз, хто до нас сьогодні приходив. До нас приходили викладач, організатор Миколаївського коледжу культури і мистецтв Марина Лисенко, також студенти хореографії та режисури Владислав Шапорда та Вікторія Мельниченко. Гарного продовження вам дня!